Чернівці підписали договір про співпрацю між Кишинівом та ЯСами у рамках проекту «Люди віку». Дана ініціатива охоплює декілька сфер, серед яких культура. Керівники щорічного заходу переконані, потрібно рухатись європейським шляхом. Ми вважаємо, що європейський шлях – це саме той вихід, який дозволить, щоб мати розвинуту країну, економічно розвинуту, демократичну і з розвинутою культурою. Ініціатором проекту є журнал сучасної культури «Тімпл» у партнерстві з адміністративними та культурними, а також науковими та економічними установами. Учасники проекту – міста Ботошани, Яси, Бакеу, Сучава, Васлуй, Нямц, Кишинів та Чернівці. З 1 серпня по 15 вересня 2015 року усі члени заходу можуть пропонувати на сайті, який ви бачите на своєму екрані, місцеві кандидатури особистостей у кожній запропонованій галузі. А саме – література, мистецтво, освіта і наукові дослідження, громадське суспільство, народна дипломатія, пам'ять та історія, журналістика, молодіжні цінності, охорона здоров'я та підприємництво. Голосування матиме консультативний характер. Це є проєкт, який є одночасно зверненням і до вас. Проєкт, який пов'язаний з ідентифікацією і просуванням певних особистостей, які мають надзвичайну цінність для нас, які існують у всіх населених пунктів, які залучені до цього проекту, включаючи Чернівці. Відібрані особистості будуть документовані на рівні редакції журналу сучасної культури «Тімпл» та подані національному журі, які оберуть 10 переможців. Нагородження «Люди віку» відбудеться 12 грудня 2015 року у залі урочистостей Національного театру «Василе Олександрі», місто Яси. Валентина Данилюк, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.